Отже, друзі, доброго вечора. Вітаємо вас на FM News. У нас сьогодні буде трошки нестандартний випуск. Чому? Тому що ми будемо більше говорити про ті події, які нас чекають вже в наступних турах. Трошки менш поговоримо про те, що вже сталося. Підіб'ємо загальний підсумок. І, звичайно, будемо готуватися до листопадневих матчів, а найголовніше до зимового кубку, який буде стартувати вже наприкінці листопада. Давайте про це більш детально. Отже, друзі, в нас є перша втрата очок в Лізі Чемпіонів. Команда Руслана Бороняка в 9-му турі зіграла в нічию з командою Синдикат 2-2. Що сам Руслан думає про цю гру, можемо побачити прямо зараз. Друзі, інтерв'ю з капітаном команди Нуманці Руслан Боронюк. Руслан, вітаємо вас з нічиєю. Мабуть, вас можна привітати, правда? Так, тому що це ніч для вас. Все було заплановано з таким складом зіграти на нічю, це почесно, з такою командою, як Синдикат. Чи задоволені ви результатом в цілому? Кращого результату, я думаю, чекати. Не варто було в цій? Не варто. А що зі збором, Руслан? Де наші орендарували? А чого? А навіщо? А подивіться. Ну, ви думаєте, як вважати, за самою грою? Переважали чи ви суперника, чи мали ви шанси обігрувати, чи мали Синдикат тоді вирвати всі гри тричку? Ну, якщо бути чесним, гра рівних команд була. І вони, і ми могли перемогти в цій зустрічі. Якщо по моментах, ви самі бачили, що по моментах у нас було більше можливостей забити гол. Кілька штанг було, особливо в першому таймі, виходів. Але гра рівних суперників, достойних. Чудово. І кілька слів про арбітраж. Руслан, як вважаєте, чи впорався арбітр з цим навантаженням? Тому що матч був за перше-друге місце, відповідно. Ну, якщо враховуючи напругу цього матчу, то я вважаю, на рівні було суддівство. Ну, таких дрібні помилки допускають і всі арбітри, і гравці в кожному матчі, але суддівство на рівні. Дякуємо, Руслан, вітаємо вас з нічиєю, яка для вас ведучий на перемозі. Руслан Борнюк, кандидат команди Нуманці. Ну і, звичайно, враховуючи той збір, який мала команда Нуманці на цю гру, Синдикат мав бажання, мав можливість, а найголовніше мав горячі очі, які могли привести команду Ігоря Гуменного до перемоги. Сам Ігор інтерв'ю нам, на жаль, дати не зміг, а от Сергій Утін на цю подію погодився. Давайте послухаємо і його. Друзі, у нас в студії почесний вратар команди Синдикат. Сергій Утін. Сергій, вітаємо вашу команду з нічиєю. Чи не вітаємо? Що думаєте про цій грі взагалі? Ну, враховуючи, скільки моментів мали Нуманці на протязі гри і скільки моментів мали ми, то я думаю, що рахунок повинен нас влаштувати, але ми така команда завжди настроєна на максимальний результат. Тому хочеться більше. Але все боротьба попереду. В цьому матчі таких глобальних задач, звісно, мали місце, але все попереду. Ще, як казали класики тренери, що чемпіонат виграється не якраз у іграх між першим і другим місцем, а за рахунок цього чемпіонату. Ну, чи будете наступитись далі, відповідно, вигравати наступні ігри, і чого побажаєте своїм наступним суперникам, яким ви зустрінете? Ну, трепещіть, наступний суперник. Ми завелись не на шутку, буде інтересно. Пару слів про арбітраж, Сергій. У нас дуже гаряча тема, важлива насправді, тому що ключовий матч, по якому, в принципі, всі оцінки будуть відбуватися. Ваша думка щодо цього? Я не можу похвастатися таким великим опитом професіональної кар'єри або що. Ну, мені кажеться, в будь-якій грі є нюанси з арбітражом. Ну, емоції були, накал був хороший, суперник принципіальний, тому відсюди от і таке відношення к арбітражу. Ну, я не знаю, сложно судить. Подкаты там карточки, эмоции. Эмоции были сегодня на вершине, поэтому судейство тоже имело место. Но больше был заряд и больше эмоций. Дякую вам, Сергей, когда команда... Дякую вам. Отже, друзі, цікава рівна гра була між командами, які в минулому сезоні розіграли між собою головний приз наших змагань – 20 тисяч гривень. А тому, відповідно, поділилися очки. Ну, Манція має зараз 25 очок, знаходиться на перші сходниці. Синдикат, як ми бачимо, допоки що на 3 очки від команди Бернюка відстає. По бомбардирам цікаво, що все ближче і ближче до Орендрука піднімаються його опоненти. Зараз, наприклад, вже Роман Яловенко має в своєму активі 21 пункт. На превеликий жаль, не рухається ні вгору, ну, ні відповідно вниз Андрій Примачук. Наразі Андрій знаходиться з травмою. Чекаємо, допоки він у нас з'явиться на футбольному полі. Павло Станович 10 м'ячів забив за перше коло. Непоганий результат. Бажаємо Павлу в майбутньому перевершити досягнення, яке він зробив у минулому сезоні. Що стосується конкретних ігор 8-го та 9-го туру, найцікавіших, давайте до них перейдемо.
А восьмий тур нам подарував матчі, в яких було очевидно видно всіх основних фаворитів. Лестер Сіті зіграв з Нуманцією 3-7. В принципі, команда Вероніка без проблем обіграла непоганий колектив Артура Дрангоя. Варто сказати, що Лестер в першому таймі ще хоч якось намагався нав'язати свою гру, то вже в другому команда дійсно підсіла і відповідно Нуманція за рахунок гарної культури передач змогла забити у ворота команди Лестер 7 м'ячів. Синдикат Лаціо, бачимо, що команда Володимира Чехоєва отримала більш складний календар, відповідно суперників, а тому поки що з травмованими кількома основними виконавцями боротися їм за високі місця важко. 5-0, Travis United, технічна поразка у нас зміни 92, тут все в принципі зрозуміло. Інтерлюкс Динамо Дрезден 8-3, команда Дениса Сильницького обіграла своїх опонентів. Я думаю, що Інтерлюкс це якраз той колектив, який в найближчому майбутньому, в наступні там 5-7 турів, буде у нас боротися за навіть другу сходинку з Синдикатою або, можливо, з Нуманцією, тому що колектив не втрачає обороти, дуже впевнено набирає свої такі важливі очки. Аматорс обіграв команду Київ Сіті 9-2, яка, до речі, не зможе у нас продовжити зіграти на останні два тури через те, що команда насправді знесилена, вона не бачить перспектив своєї участі в Лізі Чемпіонів, тому що весь час тільки-тільки програє, і відповідно конструктивний бій колектив Романа Рудника дати не може на полях Ліги Чемпіонів, а тому вони залишаються зараз у нас у другому Єврокубку і намагаються там здобувати свої важливі перемоги. А що стосується гри Торіно-Депортіво, то тут, як завжди, питання у Сергія Широкоступа і по арбітражу, і по грі, і по в цілому, тому, в принципі, нарешті тут в даній ситуації заслужена була якраз перемога команди Депортиво, хоч вона й була вирвана на ножах. Торіно останнім часом дуже подобається, а відповідно команда Максима Кисельова намагалася зробити все, аби Депортиво не зміг святкувати цю звитягу. В них це не вдалося, але в майбутньому, я думаю, що з такими темпами Кисельов буде робити фурор в середній частині турнірної таблиці. Ну а давайте відразу про Депортиво. Остання гра Депортиво Аматорс 2-3, тут вже Сергій потерпів поразки, був дуже незадоволений, був навіть місцями агресивний, пам'ятаючи, що в нього є ще дискваліфікація, попередні дії, звичайно, це ніяк на футбольному матчі не відобразилось, але в цілому Депортиво глядало непогано. Скажу, що Аматорс просто за рахунок тих виконавців, які приїхали, переграв команду Широкоступа в центрі поля, а тому, відповідно, рахунок на табло 3-2, тому що просто більша кількість ударів, більша кількість моментів була якраз у команди Сергія Щура. Нуманція Синдикат, про цей матч ми з вами проговорили. Лаціо, зміна 92, особисто я його, в принципі, і коментував. Було дуже цікаво подивитися за тим, як розвивалися події на футбольному полі. Що стосується цієї гри, то, в принципі, зміна 92 за рахунок весь час довгих передач на Сірого, його скидки на Андрійчикова та дальніх ударів, в принципі, якраз змогла пробити команду Володимира Чигуєва. Хоча там, в принципі, боротьба в центрі поля і Бовкун, і Тищенко зі стандартів намагалися наносити небезпечні удари по воротам Ігоря Живила, який, до речі, уберігся від серйозної травми коліна. І, слава Богу, бажаємо Ігорю якраз здоров'я в наступних матчах. Лестер Сіті обігрує Динамо Дрезден. Звикли ми вже до такої ситуації, що Дрезден, на жаль, наразі не проявляє свої активної позиції в плані атакуючих дій. І в цілому так, скажімо так, лідерських якостей на футбольному полі. Лестер в цьому матчі був сильніший, 2-6, відповідно, рахунок на табло. Ну і Інпролюкс якраз поставив крапку в історії Київ Сіті зараз в Лізі Чемпіонів. 5-2 цей матч завершився. І, відповідно, можемо поговорити про ті події, які чекають нас у 10-му та 11-му турі. Отже, друзі, ось так виглядає розклад на, відповідно, 10-й та 11-й тур. Перші два матчі на 9-20, відповідно, не відбудеться, тому що обидві команди Траєш Київ Сіті не зможуть прийняти участь в цих матчах. А, відповідно, по три очки відразу отримує нас Лаціо та Лестер Сіті. Ну, Манці, зміна 92, отут вже буде дуже-дуже цікаво. Команда Моренюка, сам Руслан, в принципі, мені дуже часто телефонує і каже, що будемо давати бій, нікому не програємо, все буде дуже-дуже серйозно. От якщо, я думаю, якщо зміна 92 прийде, скажу так, в своєму кращому тонусі, не після вечірньої п'ятниці, та Андрюша сірий. Тому я думаю, що буде цікавіше, буде бій, буде дуже-дуже непередбачена цікава гра. Аматорс Торіно, 11:40. Ну, знаєте, наразі після навіть двох перемог команди Аматорс, мені здається, що Торіно буде мати шанс, і буде мати непоганий шанс в першому таймі поставити їх на місце. Якщо команда Кисельова заб'є принаймні двічі, Аматорс буде дуже-дуже непросто. Інтерлюкс Депортиво, 9:20 у нас в неділю. Команда Широкоступа протистоятиме серйозному колективу. Я особисто вважаю, що
Депортиво – це така темна лошадка, вона може як і програти, так і обіграти, а Інплюс стабільно на високому рівні. Так що, якщо Депортиво, скажімо так, зіграє на межі своїх можливостей, то ось ці 20% запасу, яких не вистачає Інплюсу для того, аби бути командою на класі, можна буде якраз в них потрапити команді Депортиво і обіграти Інплюс. Але я особисто ставлю на перемогу команди Ільницького. Синдикат Динамо Дрезна, ну тут, в принципі, все доволі таки буде просто, я думаю, і зрозуміло, хіба що Дрезден на останні тури після, я нагадаю, вже відкрите у нас трансферне вікно з 1 по 7 число, дозаявить нову фіконацію, відповідно, дасть бій Синдикату. А цього дуже і дуже хочуть, я думаю, всі учасники турнірної таблиці, особливо її верхньої частини, тому що тоді боротьба буде дуже і дуже цікава. Ну і, друзі, 11-й тур, відповідно, Синдикат та Аматорс у нас будуть відпочивати, або ми запропонуємо хлопцям відразу зіграти товариську гру для того, аби не простоювати так певний час перед стартом змагань, верніше перед тим, як йти на перерву і грати 1-32 кубка 16-17 листопада. Нуманця Лаціо, дві команди, які перші тури йшли без втрат очок, але я думаю, що воно в 11-му турі вже, звичайно, зрозуміло, хто фаворит. Лаціо 100% буде налаштовуватись, Лаціо буде в ігровому тонусі, звичайно, якщо зіграють гру з Лестер Сіті, зможуть трошки піднабрати, умовно, так, своїх кондицій. Тому думаю, що гра буде дуже-дуже цікава, але, звичайно, Нуманція на класі. Треба думати Чугуєву, як протистояти цьому високому класу нападників з боку команди Нуманці. Думаю, що треба трошки підсилити захист, треба не міняти Березіна в принципі, давати йому там, замінювати йому тільки печінку в перерві, так, щоб він просто витримував ці всі навантаження, тому що Олег дійсно висококласний захисник, який дуже часто руйнує всі задуми нападників біля воріт команди Чугуєва. Дрезден, зміна 92. Ось тут думаю, що зміна 92 може трошки недооцінити свого суперника, відповідно, і Динамо Дрезден буде більш такою командою більш мотивованою. Я думаю, що прийшов вже час вигравати. Олексій Космічку, почуйте мене, хлопці. Я думаю, що у вас все в цій грі вийде. Торіно Інпролюкс, 10:30 в неділю. Думаю, що команді Кисельова буде непросто. Відповідно, Інпролюкс, маючи великий потенціал і найголовніше велику лаву запасних, чим не може, на превеликий жаль, похвастатись команда Максима Кисельова, зможе цю гру виграти. Ну і останній матч. Крайній матч 11-го туру Ліги Чемпіонів, Депортиво Лестер Сіті. Мені дуже приємно, що цей матч буде заключним. Впевнений, що він буде цікавим, гарячим. Дивіться трансляцію, все самі побачите наживо. Або приїздіть на футбольне поле і підтримуйте своїх фаворитів. Ось так, друзі, у нас розвивається події в Лізі Чемпіонів. Цікаво, непередбачувано. Давайте далі слідкувати цим турніром, а ми переходимо до Ліги Європи. Друзі, що у нас відбувається у матчах Ліги Європи? А ось що, відповідно, Манчестер Юнайтед втратив очки, так, вже не вперше втратив очки, 23 пункти має команда Камінчука, знаходиться на першій позиції Ютландія, кнув, всього лише на одне очко відстає зараз від команди Микита Камінчука, 22 пункти, і дуже близько дихає в спину всім Хофенхайм. Як хто міг подумати, команда Слава Заїхи наразі знаходиться на третій позиції, відповідно, чекає на будь-яку помилку зі сторони своїх суперників, або навіть в особистій зустрічі може їх обіграти. Що важливо сказати, Ютландія обіграла Хофенхайм в 9-му турі, але давайте про це трошки пізніше. Кращий бомбардир у нас Андрій Медвій, якраз грає в четвертій команді за рангом турнірної таблиці, має в своєму активі 19 пунктів, це досить таки гарний результат, як для колективу, який знаходиться на четвертій позиції. Дмитро Скрович, Імперіал, той Імперіал, який ми з вами всі знаємо, наразі зараз знаходиться на 6-й позиції. На жаль для мене, на жаль для президента, на жаль, в принципі, для самого колективу. Але я бачу, що хлопці б'ються, хлопці готові були виходити в 5-х в минулому турі. Це значить, що дійсно здаватися вони не збираються. В другому колі, впевнений, покажуть, що всім кузькину мать. Ілья Схамріші, Денис Ватаманюк у нас, відповідно, Хофенхайм, верніше Манчестер та Хофенхайм, відповідно, дуже близько розташовується у нас в нижній частині бомбардири, а тому найголовніше, найцікавіше у нас попереду. Давайте дивитися, як закінчилися матчі 8-9 туру і що нас найголовніше чекає в розв'язці наприкінці першого кола. Друзі, як бачите, тут такий напружений, насичений відбувався бодвій буквально в кожному матчі що 8-го туру, що 9-го. Не було великих таких розбіжностей по рахунку. Давайте коротко про основні ключові матчі, які у нас
сталися на тих тижнях. Куба обіграла Фортуну Дюссельдорф, 1-0 був рахунок. Ну, команда Барковського вже виходить з так званої ями. Вже мають вони певні очки, вже мають вони певне бажання. Бачу, хлопці на гру збираються, Барковський весь час шукає нових гравців. І це не дивно, тому що команда планує дуже добре виступити в зимовому кубку. Blackburn Rovers Manchester United. Рахунок матчу 3-3. Ось про цей матч хотілося більш детально поговорити. Дуже-дуже цікаво, що перші там буквально кількадесят хвилин Blackburn Rovers вигравав у команди Кам'янчука. І, в принципі, коли я паралельно знімав матчі Ліги Чемпіонів, було дуже приємно чути, що там буквально рахунок доходив до плюс 2, плюс 3 у Блекберна. І для мене особливо, я думаю, для Блекберна, для Якименка в тому числі, це надзвичайно приємно. Розслабився Манчестер Юнайтед, хлопці можуть іноді невчасно приходити на ігри, вже пропав той філігранний обіграв, вже пропало те філігранне відчуття один одного з боку марокканців. А тому і результат такий. Зараз же Манчестер не має права на помилку, тому що тут, як тут, Хофенхайм та Ютландія кну. Реал Мадрид програв якраз Хофенхайм у минулому турі 3-4. Ну не просто зараз команді Владислава Заїки, вони потрапляють вже, скажу так, в зону команд, які знаходяться в вищій частині турнірної таблиці, відповідно на них йде специфічне налаштування. І Реал Мадрид, да й Давбі, було цікаво. Ново обіграло Атлетіко Київ. Не будемо вже з вами спойлерити, казати, що Атлетіко вже не той, да Атлетіко той. Ті самі гравці, просто трошки, вони, на превеликий жаль, пам'ятаємо, так, вони вже... Є там у одного хлопця навіть як ця, така, ну можна сказати, кличка, можна сказати, як називають його так, да, там Олександр Пенсія, там хто знає, той знає. Загалом це про що? Це до чого? До того, що, на жаль, хлопців вік іде не назад, а вперед, відповідно, то а нові, якраз молоді хлопці, Канова, набирають оберти і тут вже обігрують команду Олександра Фоміна 4-1. Седік обіграв 2-1 Кьоль, ну там гра була на емоціях, там було багато-багато дуже перепалок, в цілому футболу було мало, але Селтік на класі обіграв команду Романа Тищенка. Ну і Ютландія Кну поступилася команді Імперіал 1-4, це якраз те, про що я вам казав. В неділю ввечері вони були готові грати в п'ятьох, але незважаючи навіть на те, що там зуміли дістати, змінити свої плани ключові гравці колективу, відповідно президент Валерія Коритна, я думаю, що їх має мотивувати, все ж таки жінка-президент, це приємно, це незвичайно і це безперечно мотивує. Тому зустрілися у нас дві президентські команди, умовно, так, Ютландія Кну і Олександр, в Імперіал це Валерія, і тут бачимо, що цю дуель в першому колі взяла команда Імперіал. Чи так буде в наступному, подивимось. Дев'ятий тур, Ман Юнайтед вже відірвався навіть, я б сказав, на нові. Але приємно, що вони 4 м'ячі забили ворота лідера. 4 м'ячі забивають хлопці з ФКНО ворота Манчестер Юнайтед. І це надзвичайний показник якраз для них. Звичайно, треба подумати, що робити з захистом, тому що проти марокканців, які в тому турі трошки, думаю, засмучені пішли з футбольного поля, вже щось треба діяти, щось робити нове і цікаве. Атлетіко Київ обіграв Фортуну Дюссельдорф, а тут у нас були справжні футбольні качелі, 5-4 рахунок. Там був рахунок буквально 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 3-3 і так далі. І буквально на останніх хвилинах команда Фоміна дотисла свого принципового суперника, 5-4, 3 очки у них в кишені. Реал Мадрид обіграє Кубу 4-2. Ну, Куба в цілому для нас цікавий колектив, тому що хлопці грають стабільно непогано, незважаючи на те, що вони почали не дуже добре. Але в цьому вже відбирали очки і Імперіала, і обігрували Фортуну, а тому вони знаходяться, я б сказав би так, всередині, певний середняк, з яким треба і варто рахуватися. Ютландія Кну обіграла Хофенхайм, гра була цікавою, чув теж багато, можливо, там нарікань на арбітраж, але, звичайно, коли грають між собою друге-третє місце в боротьбі за умовні 6 пунктів, звичайно, буде питання до всього, тому що це емоції. Ютландія Кну була сильнішою по грі, а тому, відповідно, змогла взяти 3 очки в цьому непростому поєдинку. Блекберн обіграв команду Кьоль 1-4, команда Тищенка ще до сих пір не відчувала запах перемог, а тому, відповідно, всього-навсього по одному, по два м'ячі забиває ворота суперників, а найголовніше, що пропускає у свої. Ну і Селтік 1-2 обіграв Імперіал. Тут насправді для мене цей результат був такою невеликою сенсацією. Чому? Тому що дійсно, якби команда Імперіал, ми знаємо, що знаходиться зараз на дуже гарному рахунку. Незважаючи, вони, в принципі, індивідуально дуже сильні. Тут Селтік якраз переграв за рахунок командної гри, за рахунок самовіддачі. І я вітаю з цим капітана команди Миколу Бубала, друзі. Ось так у нас 8-9 тур пройшов. Давайте дивитися, що чекає нас безпосередньо
в наступному 10 та 11 турі. Отже, Фортуна Дюссельдорф, Манчестер Юнайтед, ну, Давид і Голіаф. Насправді, думаю, що Манчестер тут без проблем обіграє команду Борислава Барковського. Селтік Хофенхайм, ось тут буде дуже, друзі, цікаво. Не готовий ставити ні на один, ні на інший колектив, хоча вважаю, що Хофенхайм там на 5-15% буде сильніший від Селтіка. Але ж ми пам'ятаємо, як в минулому турі зіграв Селтік, тому думаю, що буде дуже-дуже цікаво. Куб Атлетіко Київ, тут взагалі абсолютно рівні між собою суперники, бо більше я навіть думаю, що Атлетіко там, можливо, за рахунок індивідуальної якості був би дещо сильніший, але Куба в минулих турах дуже стабільно виступає. Я думаю, що буде гра десь така сама по формату, як з Фортуною Дюссельдорф, у них там, де був рахунок 5-4. Ютландія, Реал Мадрид, ну, відверто думаю, що не буде проблем у команди Ютландія з Реалом, але, звичайно, треба враховувати, які виконавці доїдуть на гру. Ставимо в даному випадку перемогу команди Ютландія. Кьоль Нова, 18:00 у нас в неділю. Думаю, що шанс у Кьольна є, але, звичайно, якщо Нова буде мотивована, якщо Нова буде забивати, якщо Нова буде тренувати захист, а відповідно в цій грі в них є можливість таке зробити, тому що Кьоль, як ми знаємо, має атакувальний потенціал, але не на найвищому рівні, тому думаю, що Нова якраз може перемогти. Ну і цікава гра, як на мене, один з матчів туру після Celtic Hoffenheim, це Blackburn Rovers та Imperial. Думаю, що якраз команда Андрія Якименка зможе дати відсіч і цікавий бій зараз колективу Валерії Коритної. Чому? Тому що, в випадку, якщо Imperial їх обіграє, ми бачимо турнірну таблицю, 16 пунктів у Imperial, 19 у Blackburn, відповідно, вони можуть їх посунути в випадку невзяття очок Селтіком. Навіть Imperial може перейти на четверту сходинку і вже там боротися зверху за свої звичні для себе місця. 11-й тур Ман Юнайтед Атлетіко Київ. Колись відчайдушні суперники, які грали в минулих сезонах між собою, іскри летіли. Думаю, що, звичайно, вже в грі 11-го туру тут буде важче про це говорити. Чому? Тому що Ман Юнайтед сильніше там на 2-3 голови, а відповідно мають брати свої три очки. Хофенхайм, Блекберн Роверс. Ну, бачите, Хофенхайму зараз непростий календар, тому що заключні тури у них, по суті, Селтіком із Блекберном. Команди, які фактично дихають їм в спину, відповідно, якщо в цих іграх їх обігрувати, то можна більш комфортно закріплюватися на третій позиції. Реал Мадрид Селтік теж фактично, хоча Реал знаходиться на 8-й позиції, але відверто, я думаю, що він мінімально поступається командам, які знаходяться вище нього по ігровій складовій, а тому буде дуже і дуже цікаво. Ютландія, Куба, ну, в цілому ми пам'ятаємо, який перформанс видали кубинці у грі з Imperial, і що саме їм заважає зробити це в 11-му турі, я особисто не бачу. Я думаю, що Ютландія точно не допустить недооцінки суперника, але давайте подивимося, як події складуться на футбольному полі. Особисто я ставлю на перемогу Ютландії Кну. Ну і Кьоль зіграє з Фортуною Дюссельдорф. Ось цей шанс для команди Романа Тищенка в 11-му турі наказати своїх найближчих суперників, брати очки і трошки виходити з цієї психологічної ями, тому що, ну, погодьтеся, 9 турів без перемог не так вже й просто. Імперія зіграє з ФК Нова. Це той поєдинок, який буде завершувати Лігу Європи. І десь схожі в мене відчуття з тим, як буде грати Депортиво та Лестер у Лізі Чемпіонів, завершувати перше коло. То й тут завершальна гра буде дуже і дуже цікавою, непередбачуваною. Думаю, що Нова зможе навіть обіграти Імперію у випадку, якщо в першому таймі зіграє дуже правильно в обороні і, відповідно, гостро і небезпечно в атаці. Ось так, друзі, у нас планує завершитися перше коло. Турнірна таблиця зараз якраз перед вами. Найцікавіше буде попереду. Давайте перейдемо до матчів другого Єврокубку. І після того поговоримо вже про те, що ми пропонуємо вам робити в зимову паузу, аби не наїсти свої пузячки олів'єшками. Друзі, в другому Єврокубку є одноосібний лідер. Команда в Ізумруд зараз знаходиться на першій позиції. Жодного матчу цей колектив не програв, бо більше в них вже є в загальній історії, статистиці з більше 100 перемог, чим ми якраз цей колектив і вітаємо. Наполі, дивіться, де знаходиться у нас Наполі, зараз на другій позиції. Не можна сказати, що вони дихають спину якраз з Ізумруду, але фактично з Секуром боротьбу за срібні нагороди вести точно будуть. Київ Сіті 2 якраз має шанс в цьому кубку позмагатися за престижні високі результати, ну, принаймні, хоча б так, за бронзу, враховуючи те, що в UL2 у нас буде 3 кола, відповідно 21 тур, я думаю, що шанс у них такий буде. Чайка, Барселона, Борусія, Ньюкасл в нижній частині турнірної таблиці, хоча Чайка, як на мене, з усіх цих команд активно виділяється, і думаємо, що команда Дмитра Завади не буде зупинятися на досягнутому. Давайте конкретно про ті матчі, які відбулися в 8-9, 8-9 турі, і що чекає на наш наступних.
Отже, друзі, тут це фактично все просто. Боруссія Мінхенгладбах, технічна перемога над Барселоною. Ньюкасл Юнайтед 6-0 програв Сікюру. Ми знаємо, що основні виконавці Ігор Рибаков та Андрій Відокимов наразі у Сікюра знаходяться в Китаї у відрядженні. Хоча навіть і без них колектив досить таки непогано виступає. І 6 м'ячів зміг забити команді Ньюкасл. Чайка зовсім трохи програла Ізумрудом. Дивіться, 4-6. Команда Завади дуже мотивованою вийшла на цей матч. Я навіть би хотів подивитися більше на події, тому що на превеликий жаль бачив тільки огляд того матчу, але там було дуже і дуже гаряче. Що стосується якраз подій, то бачимо, що на 50-60 хвилині Ізумруд забив два м'ячі. Відповідно до того часу рахунок був 4-4. Були у нас і пенальті, були у нас і в цілому, бачите, так, Ізумруд перший тайм буквально 4 без відповіді м'ячі залишив, але дуже правильно на них відреагувала команда Дмитра Чайки, навіть до 50-ї хвилини, якби ми грали 2 по 25, як раніше, змогли б вони відібрати очки у Ізумруда, з чим би я їх особисто привітав. Але з даного випадку я вітаю хлопців з класною грою, бажаю їм і далі прогресувати, тому що ми це спостерігаємо і нам це приємно. Київ Сіті 2, відповідно, програв команді Віталія Бесараба Наполі. Хочеться сказати, що Бесараб будує дуже цікавий колектив. Я впевнений, що в наступному сезоні вони матимуть змогу показати себе в лізі Європи. А тому, звичайно, навіть у грі з Київ Сіті 2 фактично не можна вважати, що це був такий дубль-дубль прямо основного Київ Сіті. Наполі, як на мене, це основна заслуга Наполі. Те, що не набирають очки, це якраз їх вдала гра, це якраз їх Лазаревич, це якраз їх Бесараб, який формує, задає тонус всьому колективу, з чим ми Віталія вітаємо. Дев'ятий тур Наполі обіграла команду Ньюкасл Юнайтед 4-2. Ну тут трошки не можна сказати, що Наполі розслабилося, досить таки добре показав себе Ньюкасл, забивши навіть два м'ячі ворота Наполі. І Зенут обіграв Боруссію 4-2. Непроста була гра зараз у нас для команди Валерія Швеця. Чому? Тому що Боруссія Мінхенгладбах – це фактично друга команда Інтролюкса, в яку Денис переглядає виконавців, які будуть готові боротися за найвищі місця в Лізі Чемпіонів. Барселона, відповідно, технічна перемога над командою Київ Сіті 2 за рахунком 5-0. І Секюр програв команді Дмитра Завади Чайці. Ось це те, про що я вам казав, про те, що цей колектив точно не буде зупинятися на досягнутому. І вже чекають Рибакова і Євдокимова назад, тому що в наступному турі у цих хлопців у Секюра гра з Ізумрудом. Дивимося, давайте, 10-й тур, які у нас, відповідно, чекають. Матчі 10-11 туру. Це Ньюкасл Юнайтед Барселона 12:40 у нас в суботу. В принципі, дві команди, які в нижній частині турнірної таблиці знаходяться. Подивимося, як зіграють між собою. Ізумруд Секюр 12:40 так само. Секюр, в принципі, в цілому, як на мене, непоганий колектив, але, звичайно, треба шукати якісь варіанти, що саме протиставити команди Валерія Швеця, тому що вони наразі знаходяться на просто безвідмовних позиціях, і допоки важко говорити про ті події, які може створити біля воріт Ізумруда команда Секюр для того, аби виграти. Чайка Наполі, як на мене, буде матч туру. Чому? Тому що дві команди знаходяться. Наполі, звичайно, бачимо, у нас там 19 пунктів має, Чайка 11, але ж ми пам'ятаємо, як Чайка обіграла Секюр минулому туру, відповідно, нічого не заважає їм це саме зробити із Наполі. Хіба чого я кажу? Заважає то, звичайно, організація гри команда Бесараба, а тому матч туру у нас відбудеться в неділю о 18 годині. Ну і 19:10 зіграє між собою Боруссія Мінхенгладбах та Київ Сіті 2. Хлопці, які фактично другий склад Інтролюксу з Київ Сіті 2. Ми вже з вами багато вже грали у нас зараз Інтролюкс. В принципі, Київ Сіті 2 і Інтролюкс, так, між собою. Є шанс у команди Романа Рудника зараз поставити на місце вже, принаймні, дублюючий склад команди Ільницького. 11-й тур, Секюр, Боруссія, Мінхенгладбах. Тут, думаю, що Борусі буде трошки простіше за рахунок, по-перше, того, що все ж таки там хлопці пограли в Лізі Чемпіонів. Секюр, поки що, як на мене, рівню того чемпіонату не дуже відповідає, але в майбутньому, звичайно, при тій організації гри, яка зараз є, при існуючих на футбольному полі Рибакові, Дацько та Євдокимову буде, звичайно, легше. Київ Сіті 2 зіграє з Ньюкасл Юнайтед, у 18-й годині буде цей поєдинок. Ось тут вже буде шанс Романа Рудника зібратися і відірватися на повну, накидати там повну купу м'ячів, але я думаю, що Ньюкасл з такими моїми заявами не погодиться, і це буде правильно, тому хлопці, покажіть їм, хто в домі буде хазяїн. Ізумруд Наполі, 18-та година, буде битва лідерів, як на мене. Я думаю, що якраз в цьому поєдинку команді Віталія Бесараба в одному з заключних матчів Ліги
другу Єврокубку, треба брати 3 очки. Тоді якраз можна говорити про боротьбу навіть за перші місця. Ну і Барселона Чайка фактично закриє у нас 11-й тур. Подивимося, як зіграються два колективи. Особисто я ставлю на перемогу команди Дмитра Завади. Ну, друзі, і по бомбардирам ми з вами не проговорили. Давайте якраз по ним і поспілкуємося. Антон Лазаревич наразі має 12 забитих м'ячів. Дуже близько до нього розташовується команда Secure. Євген Дацько, Ігор Рибаков по 10,8 м'ячів відповідно. Микита Рибак, кращий бомбардир Ізумруда на четвертій сходинці. Це нам говорить про те, що Ізумруд наразі дуже, скажімо так, команда не індивідуалістів, а конкретно командних гравців. Тому що, як бачимо, кращий бомбардир зараз знаходиться всередині таблиці. Ардалан Сан-Мари знаходиться зараз на 5-й позиції Ньюкасл Юнайтед. Всього цей колектив, дивіться, Ардалан забив якраз 7 м'ячів, а всього Ньюкасл, давайте подивимося, скільки у нас в цьому сезоні всього м'ячів забив. 13. Тобто фактично там 60% всіх своїх м'ячів забив Ардалан, з чим його вітаємо. Дмитро Косогор, Чайка, 6 пунктів. Отже, друзі, такі у нас турнірні, така турнірна таблиця, такі відповідно перипетії, і найцікавіше, такі події у нас на футбольному полі відбуваються. Давайте говорити про те, що чекає вас наступного FL News, і відповідно про зимовий кубок. Друзі, перед тим як перейти до Інтеркапу, скажу вам, що в наступному випуску ми будемо проводити жеребкування 1/32 фіналу Інтеркап. Ми вирішили провести, допоки ще більш-менш нормальна погода, на Богатирській ще один тур кубку, який ставили на наступний рік. Чому? Тому що там буде дуже багато свят, відповідно, ми не знаємо, якою, наскільки довгою буде зима, а тому краще відіграти принаймні перший етап кубку вже в листопаді, коли точно така можливість є. Тому безпосередньо готуйтеся до жеребкування. Воно буде наступний четвер, 21-32 доступно, відповідно, і розклад на 16-17 листопада ви так само зможете знайти в нашому додатку в розділі AFL Intercup. Друзі, ну а ось це новий футбольний манеж, який знаходиться за старою адресою. Новий рівень теплоти, новий рівень безпосередньо, якби, наших змагань. Чому? Тому що буде цей манеж значно більший. По суті, ігрова зона там лишається такою самою, але він вищий, він тепліший, він якісніший, він, ну, просто він новіший. Так? Це бачите, повністю переробили нову котельню, зробили гарне дуже освітлення, там по ліву сторону будуть стояти трибуни, буде стояти вишка. Загалом плануємо провести зимовий кубок так само класно і якісно, як у минулому сезоні. Плануємо зібрати 24 колективи. Я нагадаю, що у нас відповідно по цим змаганням, які там правила, формат і що ми пропонуємо, що це вартує. Значить, ми пропонуємо до вашої уваги два арбітра, відеозйомка, прямий ефір, фотозвіт, анонси, огляди, відеоогляди. Відповідно, весь той пакет, який ми для вас пропонуємо на звичайних змаганнях за однією з найнижчих цін у Києві. 950 гривень буде вартість гри, ми граємо два тайми по 25 хвилин і відповідно 490 гривень реєстраційний внесок на інвентар та нагородну атрибутику. Ось такі, друзі, лояльні умови для вас, тому пишіть мені, будь ласка, особисті повідомлення, ми набираємо колективу, у нас там вже більше ніж наполовину кількість учасників заповнена. Є, до речі, команди, які в минулих турах, які у нас не грають в форматі 8/8, але вже втретє повертаються до нас на зимовий чемпіонат, тому буде дуже і дуже цікаво. Місця ще є, пишіть, визначайтеся, стартуємо 23 листопада і граємо до 8 березня з перервою на зимові свята. Тому буде цікаво, буде непередбачено, буде дуже інтриговано. Що ж, друзі, ось такими були у нас події 8-9 турів, ось такі нас матчі чекають наступні два тижні. Найголовніше, що нас цікає, це перехід на зимовий кубок, і я впевнений, що кожному з вас буде приємно відчути себе в новому амплуа принаймні на 2-3 місяці, допоки наша погодна зона так не розпогодиться і не дозволить нам грати в якісний футбол на нашому зручному форматі. В студії був я, Андрій Сліпуха. Повертаємося до вас рідно через тиждень. Залишайтеся за ФЛ.